Політика.UA на каналі Рада. Вітаю. Будемо говорити про англійську для держслужбовців. Гостем нашої студії є Станіслав Куценко, начальник головного територіального управління юстиції у місті Києві. Пане Станіславе, я вітаю вас у нашій студії. Отже, доброго дня. Нагадаю, що в Україні стартує масова кампанія вивчення іноземних мов. Ну і згідно статистики, всього 7% українців володіють іноземними мовами, зокрема англійською. От, власне, невтішна статистика, якщо її порівнювати із статистикою із представниками європейцями, представниками країн Європейського Союзу, то там 80-90% володіють іноземними мовами. Як, власне, пояснити таку низьку статистику серед українців, пане Станіславе? На жаль, це абсолютно вірна статистика, і вона говорить про те, що пересічні українці абсолютно не володіють англійською мовою, і це є проблема. Але діти вивчають її в школі, студенти вивчають її в інститутах. Чому ж, власне, така ситуація на сьогодні? Чи мова йде саме про тих українців, яким уже сьогодні там, наприклад, за 30, за 40? Це зворотня сторона медалі, тому що є попит суспільства, а з іншого боку немає достатньо добре підготовлених викладачів. Тому що більшість викладачів, які кажуть, що вони знають англійську мову, вони її володіють максимум на рівні B1. А B1, за європейськими стандартами, це такий середній рівень. І взагалі людина, яка викладає англійську мову, не зовсім володіє методичними речами, як правильно викладати англійську мову. І в цьому є проблема. Навіть хтось хоче вивчати англійську мову, платить за це певні кошти, але не факт, що його буде навчати професіонал. З іншого боку, програма LinguaSkills пропонує альтернативний метод онлайн, безкоштовно для всіх українців вивчення англійської мови. Тобто ти можеш просто знаходитися в себе в офісі, на роботі, вдома і вивчати англійську? В цьому і полягає філософія проекту, в тому, щоб можна було з будь-якого гаджета, з планшета, з мобільного, з персонального комп'ютера вивчати англійську мову будь-який час. Наприклад, 15 хвилин в день, або хоч сідає цілими днями, вивчає англійську мову. І головне є тестування, що на вході можна перевірити рівень своїх знань, що в кінці можна пройти певне тестування і зрозуміти, наскільки ти добре засвоїв англійську мову. І при цьому є такий компонент важливий в програмі, як аудіювання. Тобто методист, який добре володіє англійською мовою, він правильно начитав усі фрази на початку, і потрібно просто правильно їх повторювати з відповідним акцентом для того, щоб говорити одразу правильною мовою і, головне, готовими реченнями. А от наскільки от реально самотужка, так вдома, да, слухати це аудіювання, як начитані правильні фрази, там, виконувати певні завдання, от наскільки реально вивчити вдома англійську? Адже ця програма LinguaSkills, вона, якщо я не помиляюся, вже більше року в Україні діє. Саме так. Звичайно, залежить багато чого від внутрішньої мотивації. Статистика показує, що перш за все люди вивчають англійську мову для роботи, для навчання і, на жаль, для виїзду за кордон. Ті, хто виїжджають за кордон, ми їх не ставимо в приклад, і ми не прагнемо поповнити ряди емігрантів, ті, хто вийдуть з України. Ті, хто в Україні працюють і навчаються, то відповідно вони можуть програму використовувати. І головне, щоб у нас була в державі система запиту на знання іноземної мови. Де цей запит може бути? Це коли роботодавець чітко визначає, що має бути певний рівень володіння мовою, наприклад, на державній службі, щоб вимагали конкретний сертифікат від певної авторизованої структури, наприклад, національного певного тестового центру, коли людина дійсно підтверджує, що вона знає на рівні intermediate, upper intermediate або там B1, B2, має відповідний сертифікат, який визнається державою, і за це вона отримує певну надбавку до зарплати або, в принципі, може отримати цю роботу. Має бути система попиту і, відповідно, пропозиції. Пропозицію ми даємо у вигляді програми LinguaSkills, а з іншого боку, держава повинна показувати чіткі критерії, що Україна повинна заговорити англійською, вся Україна. Дивіться, B1, B2 рівень, да? А якщо порівнювати із шкільною освітою, шкільним навчанням, шкільною підготовкою, який там рівень? Чи закладається цей рівень уже школи? Цей рівень школи загалом закладається, але в цьому випадку мова йде про те, щоб вчити з першого класу англійську мову. Тому що її так і вчать з першого класу? Раніше була практика ще гірша, коли там з п'ятого класу починали вчити. У Європі взагалі одночасно 2-3 мови вивчають іноземні. І нам треба до цього йти. Має бути певна базова мова, наприклад, та сама англійська, але паралельно треба обирати мову, або яка подобається дитині, або одна з мов Європейського Союзу. Наприклад, додатково французьку, німецьку, бельгійську, ті мови, які будуть затребуваними на ринку праці, умовно кажучи, і які допоможуть людині відкривати світогляд. А це набагато складніше паралельно вивчати декілька мов, чи навпаки легше тоді освоювати іноземні мови? Якщо взяти романо-германську групу мов, це ті самі, про які ми говорили, італійська, німецька, французька, англійська, то це простіше. Тому що, навпаки, є багато однокореневих слів, які дуже схожі за своїм звучанням.
competition, competition і тому подібні речі. І коли ці слова вивчаєш в різних мовах, то фактично паралельно можна декілька мов освоювати. Тому, якщо говорити про ті мови, які мають взагалі спільні слова, абсолютно просто вивчати і 5 мов одночасно. От дивіться, ми вже заговорили про те, що мова для англійська, іноземна мова для держслужбовців. Власне, це тільки стартує ця мова для держслужбовців? От на якому етапі? Адже проєкт, про який ми говоримо, вже більше року успішно показує успішні показники вивчення англійської. Тобто, якщо я не помиляюся, було подано 2,5 мільйона заявок і нині понад 70 тисяч учасників, які поступово реєструються на відповідному сайті. Саме так. Загалом Lingua Skills на сайті Lingua.ua починався як проект для державних службовців. І він починався з юстиції міста Києва. Якраз у нас було перших 50 співробітників, які навчалися англійській мові, і зараз вони вже вільно нею володіють, можуть спілкуватися. Ви також володієте вільно англійською? Так, я володію вільно англійською, я її з першого класу школи вивчав, в гімназії. Тобто вам достатньо все ж таки було такого рівня шкільного, так? Це був поглиблений рівень вивчення. Uh-huh. Я думаю, що ми дійшли до upper intermediate тоді, десь це відповідає B1, B2 рівню. І цей рівень є досить хорошим, тому що рівень C1, C2, вони встановлені Європейським Союзом. Він, в принципі, більше для професіоналів, для професорів, які вже будуть мову вивчати, використовувати в більш професійній діяльності. Для громадян, звичайних, B1, B2 – це хороші рівні. Якщо говорити про державних службовців, то дійсно починалося все з системи юстиції, але зараз подано заявки від фактично усіх органів влади, усіх рівнів. Це і міністерства, які входять в Кабінет міністрів України, це комітети Верховної Ради, це районні державні адміністрації. З іншого боку, це адміністрації вищих навчальних закладів, студенти, так само школи. Загалом подано близько 2,5 мільйона заявок. Навчається вже навіть більше 70 тисяч осіб. І найголовніше, за час роботи проєкту вже було зроблено близько 25 мільйонів вправ. Тобто на кожну людину приходиться близько 300 вправ, і вони їх поступово вивчають. Вправи розробляються тут, в Україні? Так. Це абсолютно авторський український проєкт, uh-huh. не калька жодного іноземного, і більше того, це, будемо казати, наша національна гордість може бути, тому що цю річ ми можемо експортувати. Більше того, я скажу, що... Експортувати куди, кому? Уже уряди Грузії, Казахстану, Азербайджану зацікавилися цим проєктом. Чому? Тому що там показники теж досить низькі. В Казахстані на рівні 10% володіють англійською мовою. Трошки краще в Україні, чим в Україні, до речі. Але у Європі показник – це близько 50% середній, а в скандинавських країнах – це до 80%. Тобто, вважайте, майже кожен знає англійську мову, а, як я вже говорив, інколи по дві мови вони А на які вчать. Показники ви плануєте вийти завдяки Lingua Skills програмі навчання? Загалом, на початку вересня проект пішов в широкі маси. Якщо раніше це були держслужбовці, безробітні, учасники АТО, студенти, то зараз на сайті Lingua.ua є кнопка «Безкоштовне вивчення англійської мови для кожного українця». У нас зараз приріст щодня близько 1000 осіб реєструються на сайті. Ми тільки і намагаємося встигати реєструвати, тому що це абсолютно волонтерський проєкт. А от вікова категорія цих осіб, які реєструються? Це від 18 до 45 років в основному. Угу. Це ті люди, які володіють комп'ютером, користуються інтернетом, але є і пенсіонери, які хочуть покращити своє володіння, з ними uh-huh. трошки комплексна більш робота, тому що їм для початку треба пояснити, як комп'ютер взагалі включається, наприклад. Ось, і ми цю місію на себе беремо. Комусь діти подарували планшет. Так само є питання просто, як зайти в інтернет. Але ми ці речі на себе беремо, тому що ми вважаємо, що українці повинні знати англійську мову, ми цим допомагаємо. Пане Станіславе, от певні такі стереотипи існували, можливо, існують, там комусь легше вивчити іноземну мову, комусь складніше, він за неї тому не береться. Це неправильні стереотипи. В принципі, якщо є бажання, мову може вивчити кожен. Мову може вивчити кожен, тому що ми всі маємо голову, дві руки, дві ноги, всі однаково можемо мислити, головне, щоб було заповзяття. Рецепт успіху дуже простий – це регулярні заняття. І якщо займатися раз в тиждень або раз в місяць мовою, нічого не буде. Якщо займатися 3 рази в тиждень або в тиждень, або частіше, приділяти цьому час, тоді буде результат у кожного, незалежно від віку. Звичайно, дітям легше мова дається, тому що дитячий мозок краще сприймає всі знання, і через то, тому ми говоримо про те, що можна одночасно кілька мов починати в школі вчити. Коли людина більш старша стає, то з'являються повсякденні проблеми, уже, звичайно, організм старший, вже важче засвоювати, але
Тобто з роками складніше все ж таки? Складніше, але немає нічого неможливого. Було б бажання. Угу. От дивіться, я також в школі вивчала мову і в вищому навчальному закладу також її вивчала, але оскільки я нею не користуюся, я не пам'ятаю. Практика має велике значення. От що з приводу практики? Практика має велике значення, і, на щастя, зараз в українців є можливість безкоштовно практикувати іноземну мову. З одного боку, є наш безкоштовний проєкт з вивчення англійської мови онлайн. Так само є групи спілкування, вони в кінці дня зазвичай проходять. Це люди збираються просто в кафе по 10, по 20 осіб і спілкуються англійською мовою на будь-які повсякденні теми. Головне – бути активним і бути проактивним. Тобто, якщо вдома сидіти на дивані, дивитися ввечері серіали просто, або там з пляшкою пива дивитись футбол, то мову так не вивчиш. Ну, або слухати серіали англійською, дивитися все ж таки англомовні. Серіали англійською – це дуже класна річ. Чому? Тому що ви таким чином занурюєтеся в англомовне середовище, і дуже корисно було би потім знаходити транскрипцію цих текстів, для того, щоб спочатку чисто на слух сприйняти матеріал, а потім прочитати його. Але одночасно звіряти не потрібно. Треба саме на слух спробувати зрозуміти все, що відбувається, а потім прочитати. Угу. Ну, от ви говорите про те, що нашою методикою вітчизняною українською зацікавилася той же Казахстан, да, про який ви вже згадували, та ж Грузія. От, власне, от чим вона, в чому полягає її унікальність? Її унікальність полягає в тому, що це повністю новий підхід до вивчення мови. Це онлайн вивчення мови. Тому що ми за тисячі років звикли до звичайних аудиторних занять. Це контакт вчителя із студентом. Відповідно, ми пропонуємо зовсім іншу модель. Коли є онлайн-навчання в поєднанні з офлайн-навчання аудиторним, це називається blended learning або змішане навчання. Ми пропонуємо таку модель, коли людина тиждень навчається в онлайн-режимі і раз в тиждень зустрічається з викладачем. Тобто не потрібно три рази в тиждень. А, тобто все-таки зустріч з викладачем передбачена? Ми пропагуємо, щоб це було запроваджено. І для цього нам потрібна, звичайно, максимальна державна підтримка. Тому що є вже в Україні кілька сотень викладачів, які працюють по цій системі. Тобто вони беруть для того, щоб групу навчати онлайн-механізми, але так само, звичайно, проводять звичайні аудиторні заняття, і це дає можливість отримати більш хороший результат. От дивіться, ми говоримо про цю нову методику, да? Якою сьогодні цікавляться і не лише в Україні. Що ви думаєте з приводу навчальних закладів? Можливо, там теж потрібно змінити методику для того, щоб дітям було легше засвоювати іноземну мову, вивчати її? Загалом філософія змішаного навчання, вона є новою так само для світу. Можна говорити про те, що цивілізовані країни зараз так само для себе її випробовують, наскільки вона буде ефективною. І ми є одним із перших в Україні, хто цю ідею пропагує. І ми працюємо з Міністерством освіти, зокрема, у нас підписано меморандум з Міністерством освіти і науки. І так само уже програма Lingua Skills пройшла певну акредитацію з боку профільного інституту Міністерства освіти і науки, яка підтвердила ефективність програми. І, відповідно, після цього йде зміна шкільних програм і навчальних програм. Ми зараз над цим працюємо. Ми знаємо, що вже президент підписав закон Нової України про освіту. І, зокрема, цей закон передбачає іще такі форми освіти, як неформальна і інформальна освіта. Це коли можна відвідувати певні курси, навчання, тренінги, а інформальна освіта – це повністю самоосвіта, коли ти сам чимось займаєшся. І от наша платформа Lingua Skills в допомогу цьому йде. І я впевнений, що ці компоненти дадуть можливість взагалі змінити підхід до освіти українців, який дасть можливість поєднати новітні підходи онлайн з новітніми методами, доєднавши до цього нормальну, перевірену часом, консервативну методику викладання в аудиторіях. Ось стосовно методичних матеріалів, наскільки вони сьогодні досконали і відповідають тим сучасним стандартам, щоб все ж таки в полегшеній формі, в доступній формі можна було швидко вивчити іноземну мову? Загалом всі ці матеріали готував методист проєкту, він володіє 9 мовами і їх викладає постійно на професійній основі, причому як групам, так і індивідуально. Відповідно, він ці методики розробив, і ми зараз вийшли на контакт із сотнями викладачів, це близько 400 викладачів, які методику цю апробовують і поступово нам вносять побажання, що ще можна змінювати. Тобто, це платформа... Тобто, вона в процесі все ж таки вдосконалення? Це ми її могли би назвати народною платформою, тому що ми приймаємо пропозиції від українців, від викладачів, і це є такий національний народний продукт, який, як я казав, ми готові навіть за кордон пропонувати. І методологія є досить простою, це вивчення одразу речень,
аудіювання, тобто правильна вимова цих речень, і головне формування у людини навички не боятися говорити мовою, тому що великою проблемою у людини є перфекціонізм. Коли вона вважає, що повинна одразу ідеально заговорити, розуміє, що вона цього не може зробити, закривається в себе і результат нульовий. А ми даємо поступово розуміння, що можна потрішку вчитися шляхом певних помилок, але результат все одно буде в кінці. Ну, дивіться, і найкращий результат, от, судячи з практики, все ж таки, якщо ти потрапляєш в англомовне середовище, ну, іноземне середовище, да, наскільки б тобі складно не було, але проходить якийсь період, ти змушений говорити тією мовою, де ти знаходишся. Тобто все ж таки спілкування, про яке це ви хороший метод, що зустрічаються все ж таки люди, які вивчають мову разом і спілкуються англійською. Так, ну, у тих, в кого немає можливості зустрічатися, спілкуватися англійською, є проста порада. У нас зараз завдяки смартфонам інтернет доходить навіть до найменших сіл і селищ. І відповідно можна в YouTube або в інших джерелах дивитися англомовні передачі, випуски новин BBC, будь-які, для того, щоб зануритись в англомовне середовище. І для цього навіть можна бути наодинці з самим собою, вивчати онлайн-лінгва і дивитися ці ролики або інші відеоматеріали і поступово таким чином самому себе занурювати в англомовне середовище. Ну, а за прогнозами, от на який період часу потрібно, щоб самостійно в онлайн-варіанті, в онлайн-режимі вивчити хоча б цей рівень B1, про який ми говоримо, елементарний середній рівень, який дасть можливість зрозуміти хоча б, якщо, наприклад, українець їде за кордон, зрозуміти, доступно пояснити, що ти хочеш? Загалом треба розуміти, що мова не вчиться за один день. Для цього треба кілька місяців. Зокрема, ми говоримо про те, що на один рівень, А1, наприклад, треба до 3 місяців, щоб ним оволодіти. А взагалі та система, яка є зараз на сайті, це рівень А1, А2 і Б1, це до 9 місяців. Для того, щоб вийти на хороший рівень. А тепер давайте пояснимо, Б1 – це найнижчий рівень, тобто? Найнижчий рівень – це А1, далі йде А2. Б1 – це такий хороший середнячок, можна говорити. Держслужбовці мають володіти Б1 рівнем? Там залежно від того, яку посаду вони хочуть займати. Зараз це критерій Б1, але, наприклад, для тих, хто йде в наукову далі діяльність, треба рівень Б2 вже володіти англійською мовою. І, до речі, щодо строків, наскільки реально в Україні цю проблему вирішити, дуже хорошим є приклад Польщі. Вони взяли національну систему так само вивчення англійської мови. Вони розробили національні тести з вивчення англійської мови. Вони не купляли дорогі тести іноземні. Ми зараз цим самим шляхом пропонуємо йти. І можна говорити про те, що за 5-7 років поляки значно краще почали говорити англійською мовою. І більше того, зараз представників деяких органів влади направляють в Польщу вивчати англійську мову. Таким чином. І я впевнений, що якщо інші країни вже на нас орієнтуються, то скоро до нас інші країни так само будуть приїжджати вивчати англійську мову. Головне – далі нам реалізовувати заплановане. Ну, дивіться, ще раз повертаючись до рівнів А1 і А2. Тобто це той рівень, який, в принципі, достатній, щоб спілкуватися, наприклад, за кордоном українцю, так? Для того, щоб спілкуватися на базовому рівні і поїхати на шопінг або під час туристичної подорожі, достатньо рівня А1. Але немає межі самовдосконалення, і я пропоную все-таки українцям мінімум до рівня Б1 дійти. Це той рівень, на якому угорець, іспанець, інші мешканці Євросоюзу говорять англійською мовою. До цього нам треба. Дивіться, ми говоримо про те, що проєкт започатковувався саме з працівників юстиції міста Києва. Ви представляєте у нас цей орган. Сьогодні йде мова про те, що кожен держслужбовець має вийти хоча б на рівень Б1, так, наскільки я розумію. Де будете ще поширювати, запроваджувати цю програму обов'язкове знання англійської? Загалом ми зараз ведемо активний діалог із Нацдержслужбою про те, що були відпрацьовані саме українські тести з вивчення англійської мови, з оцінювання англійської мови. Тому що є іноземні аналоги, але вони дорогі. Крім того, це ми підтримуємо іноземний продукт, це кошти будуть йти все одно в інший бюджет. А ми говоримо про те, що це має бути певна національна система. Державні службовці можуть і мають пройти атестацію певну. Але загалом я вважаю, що еволюційним шляхом ми маємо йти. Зараз, якщо просто в стресовому режимі всіх примусово заставити пройти атестацію англійської мови, ми втратимо багато хороших кадрів на держслужбі. Тому цей процес має бути поступовим. І ми даємо рецепт. Ми даємо Lingua Skills Online, ми даємо можливість держслужбовцям зараз потихеньку вивчати англійську мову, а коли прийде час атестації, переатестації або перекваліфікації, це, скоріше всього, буде весною 2018 року або пізніше, вони вже будуть підготовлені. Пане Станіславе, ми говоримо про
ж службовці, як на кшталт народних депутатів? Чи будуть такі вимоги до них запроваджені? Я думаю, що в випадку, який є в нашій країні, актуальним питанням стає так само і національні онлайн-курси з української мови. Ми зараз над цим теж працюємо, тому що платформа є універсальною. Наприклад, уже на виході фактично рівень А1, А2 німецької мови. І є запит від суспільства, від іноземної діаспори, такі самі курси з вивчення мови для української. І ми дамо так само ці можливості для того, щоб цей проект був реалізований. Звичайно, в цьому контексті нам треба і широка підтримка громадськості і органів влади. Ну, будемо говорити про це для широкої публіки, широкої аудиторії, що українець може як отримати і вивчити іноземну мову, не витрачаючи на це коштів, а просто зайти в свій планшет або на свій смартфон. Саме так. Дякую за розмову. Станіслав Куценко, начальник головного територіального управління юстиції в місті Києві, був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся і далі на парламентському. Побачимось.